Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Мило Опт. Прийшло упаковане в такій коробці, попередньо я її відкрила. Тепер заглянемо, що там всередині. Це є прайс з переліком товару, який я замовила. Так. Це у нас флакон з піпеткою. Це є пластиковий флакон. І ось така піпетка. Тут нажимається. Таких я замовила 10 штучок. Також із Стара замовила флакон піноутворювач 150 мл. Раніше я вже також їх замовляла, добре працюють. Їх також замовила 10 штук. Ось вони в коробці. І тут в нас є вітамін F. Так. Це країна-виробник Німеччина. Тут її є 10 грам. І також це карнаубський віск, 25 грам, країна-виробник Німеччина, дійсний до 19-го року. Ось, і це є кокосове масло. Його я окремо не замовляла. Мені воно прийшло, тому що в попередній моєму заказі розлилося трішки кокосового масла, то в цей раз мені додали його. От і все моє замовлення, яке я зробила в магазині Мило Опт. Всім дякую, пока!